має своє власне бачення, свій власний почерк, за що його знають у світі, за що він впізнаваємий. І разом з тим, скажімо, це український митець із світовим ім'ям. Народився художник у селі Пилипчому на Тернопільщині. Навчався спочатку у Чортківській гімназії, пізніше у Львівській духовній семінарії. Під час студентських років він вперше проявив свою творчість. У суді під час слухання щодо знайдених націоналістичних листівок у його кімнаті в гуртожитку митець намалював усіх присутніх у залі, чим здивував оточуючих. Нині його роботами захоплюються у Польщі, Франції, Англії, США та в Україні. Людина вперше, яка була емігрантом українським, на пожертви Андрія Шептицького на стипендію вивчився, поїхав в Америку, здобув настільки популярну всесвітню відомість, що ми сьогодні якраз доторкнулися до цього. У мене такі подвійні враження. І надіюся, що його творчість буде жити серед наших дітей, внуків, тому що вона заслуговує на увагу. У 1949 році художник переїхав у США, і там пройшла основна частина його мистецького життя. Багато робіт Гніздовського публікуються в книжках як ілюстрації. Працював митець у напрямку стилізований реалізм. Насамперед він графік. Його роботи відзначаються особливим таким якимось поглядом на оточуючий світ, особливими способами стилізації предметів. Ну, улюбленою темою є рослинний світ, тварини. На виставці представлено близько 50 робіт. Раніше її можна було переглянути у Львові, а впродовж 2015 року експозицію побачать у Полтаві, Черкасах, Дніпропетровську та Києві. У Чернівцях вона триватиме зі 17 березня по 12 квітня. Юрій Гомонович, Микола Остафій, Чернівецький промінь.